Вітаю вас, мої шановні учні! Сьогодні на уроці музичного мистецтва ми познайомимось з митцями, людьми, які займаються творчістю в будь-якому виді мистецтва. І перше, з ким ми познайомимось, це художники, люди цієї професії за допомогою фарб, олівців чи фломастерів пишуть картини, ілюструють книжки. Друга мистецька спеціальність – це скульптори. Саме вони створюють різні фігури людей і тварин з глини, дерева, каменю, металу. Їх творіння, скульптури, бувають великі та маленькі. Ми можемо їх бачити на площах, у парках. А ось до музичних професій відносяться музиканти-виконавці, співаки. Вони виконують музику на музичних інструментах чи співають її. А є професія, володарі якої створюють музику, і це композитори. Замість фарб і пензлів композитор малює картину світу за допомогою нот. Він повинен знати особливості звучання кожного музичного інструмента та можливості людського голосу. А зараз роздивіться світлини та розкажіть, що на них зображено. В які пори року вони зроблені, за якої погоди, які кольори переважають на кожній світлині. Послухайте музичний твір і подумайте, яка картина природи відповідає прослухованому музичному твору. Поясніть свій вибір. На мій погляд, саме ця світлина зображала настрій музичного твору. Ви згодні зі мною? Які почуття виражала прослухана вами музика? На яких інструментах її виконували? На скрипці чи фортепіано? Звісно, це був звук фортепіано. Чи почули ви на початку музичного твору звуки дощу? Я почула. Композитор написав короткі, швидкі нотки, та вони нагадували краплинки. А як ви вважаєте,
Чому останні звуки музичного твору тихі? Вірно, тому що дощик припинився. Всім привіт! І знову з вами я, Роніка! Роніка Непосида! Цілий день читала, вчилась. Дуже сильно я втомилась. Треба друзів поскакати, руки й ноги розім'яти. Я весела Непосида, поможу бабусі діду. Зараз ми з вами повчимо скоромовку, але спочатку ми її проговорюємо повільно. Пішли рясні дощі і ловляться лящі. Та що нам ці дощі, коли такі лящі? Проговоріть її самостійно ще декілька разів для того,
щоб вона в нас дуже-дуже чітко вимовлялась. А зараз я вас познайомлю з новою чудовою піснею. Олівці, малівці, послухайте її, а потім заспівайте. До нових зустрічей! Навколо чорно-білим було все і сумним. Тоді взяли яскравих ми кілька олівців і світ розмалювали, щоб став він чарівним. Тюльпану дарувала червоний оксамит, нехай він наче вогник надією горить. Оранжевим зробила солодкий апельсин, смачний і соковитий на всіх лише один. Олівці, малівці, олівці молодці, оживає тебе у моїй руці. Олівці, малівці, олівці молодці, оживає тебе у моїй руці. А сонце замалюю я жовтим олівцем, воно мене зігріє промінчиком за це. Мандрують до синьої ріки. Ліловим намалюю я сливий баклажан, найкращих вам малюнків і сповнення бажань. Олівці, малівці,